Підприємство Вінниця Зеленбуд до озеленення міста готове, говорять його працівники. В теплицях близько 50 тисяч рослин, їх готують до висадки на клумби. Температура в теплицях близько 20 градусів, там постійно підтримується висока вологість. Висаджувати рослини на вінницькі клумби почнуть на початку травня, коли буде тепла погода. На підприємстві побувала наша репортерка Марія Супрун. Вона продовжує тему. На вулиці трохи вище 0 градусів, а в теплицях Зеленбуду майже літо. Тут більше 20. Це оазис, де вирощуються всі рослини для вінницьких клумб. Зараз ми знаходимося в теплиці, де вирощуються вази з пеларгоніями, які будуть вішатись на стовпи Вінниці. Ці рослини вже почали цвісти. В наших теплицях практично вирощується весь посадковий матеріал, який використовується для посадки квітників, клумб у місті. Оце вічно-зелені, оце листяно-декоративні, оце бегонія, пеларгонія, коліуси, канни та ряд багато інших. Оце клейня, вона черенкується, висаджується для рисунка, вона красива. Вона має такий сизий колір і такі плотні самі стебельця в неї такі йдуть. Тагетіс знаходиться, тобто це тагетіс лімонний, це гібридний, ця рослина йде гібрид. Висота самої рослини досягає до 15 сантиметрів, квітка має в діаметрі 12-15 сантиметрів, тобто велика сама по собі квітка. От на низу це піларгонія ампільна, оця, що буде для вертикального озеленення, і так для вази, для всього. Часть традиційних рослин, тому що без них озеленення і дизайн квітників неможливий. От їх треба постійно використовувати в озеленні міста. Ну і частина, навіть, скажімо так, для вертикального озеленення, це буде рослина одна, пеларгонія ампельна, але сорти будуть різні, вони різнокольорові, тобто там рожева, біла, малинова. Оце агератум, який буде теж, він цвіте синю, красиву має саму форму. Це все низькорослі рослини, вона теж висотою має 10 до 12, десь такою висотою, і такий куст красивий синім цвіте. Він сіється, потім пікірується в такі от горшочки, і тоді висаджується вже на городі, коли він вже має определену там форму, пущає. Працює 25 навіть, жінок, які зараз виконують посадку бегонії. Цвіти садимо. Що це за квіти? Бегонії. А для чого їх ви висаджуєте в окремі горшочки? Для того, щоб вони тут краще росли, щоб приживалися. Потім ми їх висаджуємо на город, вони собі піднімаються. Ну, у нас тут є два сорти, це буде розовий цвіт, а там буде ще, які ми не порозсаджували, то буде червоний. Ми зараз знаходимося тут в теплиці, де температура 22 градуси. Це влаштовує навіть всі рослини, нас теж. Де ви бачите ці всі труби, які знаходяться в теплицях, це опалення. Поливають цвіти. Це ми зараз їх садимо в горшки, потім поливаємо, вони потім вже ростуть. А яка температура водички? Вона не 5-15 градусів вода. А скільки разів поливаєте? Ну, можна поливати і 2-3 рази. Висаджувати рослини на клумби міста почнуть на початку травня. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».